У селі Небіжка Луцького району, яке знаходиться поблизу аеродрому, вибухами пошкодило будинки. Людей у хатах повилітали шибки, а подекуди навіть двері. Подробиці далі. Вночі було 6 приходів, 6 взривів було. Я тут, звісно, не бачив, тому що далеко дерева і так далі, але відчувалося конкретно, все зариво було зверху. Що ну, там удари, там, по крайніх хатах, там діти маленькі, все шибки повибивало, двері повисаджувало, от вони з тієї крайньої хати, що біля цього. То ви ховаєте зараз в магазині, так? Ну, так, ну, чекають, сказали, що до них там хтось приїде, щоб буси визивали два, три рази. Виїхати десь трошки далі. Видно було, що це ракета, що це не снаряд, тому що воно високо і видно, його візуально видно, це значить тільки ракета йшла. 7.20 ще на годину. Ну було два приходи, один десь був біля 6-ї години, пів 6-ї десь отакого було. Того, що з просоння тут тяжко зорієнтуватися, що то робиться, чи машина яка там, чи що. А потім десь в 7 годин десь приблизно ще три ракети прийшло, ще три вибуха було. А де воно зірвалося? Село Небіжка та Луцький аеродром розділені дротяною сіткою. Ось там військовий об'єкт, на якому сьогодні пролунали вибухи, а ось тут уже житлові хати. У найближчих будинках до аеродрому повибивало вікна. Люди почали залишати свої оселі самісінького ранку. У нас такі взриви сталися вранці. Ага. Ринви пообривало. А де пообривало? Там у нас біля аеродрому. Я звідти прийшла тільки сюди, от сумочкою. На даний момент у селі немає світла і населений пункт майже опустів. Адже місцеві позалишали свої домівки, бо бояться, що наступної ночі знову розпочнеться бомбардування. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.